Петро Петрович, добрий вечір. Радий вас бачити на сьогоднішньому матчі Динамо Київ проти ФК Полісся Житомир. Скажіть, будь ласка, які у вас очікування сьогоднішнього матчу? У мене очікування якнайкраще. Все-таки хочеться, щоб Динамо після того, що не склалося у Єврокубках, вийшли, показали зуби, показали злість. Завжди мені прикро, коли наші вболівальники в команді, коли стаються якісь проблеми, раптом починають хейтити. Мені дуже шкода те, що сталося з Дубінчаком. Я теж зустрічався з хейтом. Я знаю, коли твоя дитина плаче з приводу того, що на тебе пишуть всяку гидоту, я бачу, як болісно реагує його дружина. Шановні вболівальники, дуже легко вболівати за футбольний клуб, у якого все добре. Зараз, можливо, не все так, як хотілося б, але якщо є можливість, прийдіть і підтримайте завжди. Тому що я вболіваю за Динамо з 1976 року. Я пам'ятаю моменти тріумфу і пам'ятаю моменти абсолютного провалу, розумієте? І я думаю, що тренер київського Динамо Олександр Шовковський дуже довго відходив від того епізоду зі словенцями, коли на нього вішали всіх псів, так? Тоді, коли ми не вийшли на світовий форум, да, через таку помилку. Все трапляється, але треба вірити в команду, треба прийти підтримувати. Тим більше, що Полісся команда непроста, команда, в яку зайшли великі фінансові вливання, команда з великими амбіціями. І я сподіваюся одне, знаєте, я дуже рідко тут буваю, я був на Шахтарі, от зараз. Я думаю, що в будь-якому випадку, згадуючи про те, що в Полісі є і хлопці, які пройшли школу Динамо, на полі буде дуже жорстка боротьба. І тут треба згадувати, що всі вони, по суті, свої майстри. І не вистачає тільки характер. Знаєте, іноді дивиться на цих хлопців і думаєш, ну, фраза «у нас не вистачило мотивації». Твоя мотивація – це ось це. От ось це твоя мотивація. Якщо ти вже, якщо ти на полі у футболці київського Динамо, як казав Валерій Васильович Лобановський колись Володимиру Бессонову, Володя, чому ти не граєш? Він каже, у мене травма. Каже, травма – це коли перелом, бажано відкритий, щоб я його бачив. От мені здається, що б'ючись за престиж, за славу, за клуб і за своїх вболівальників, я готовий простити динамівцям, навіть якщо вони програють кому-небудь 5-0, але я хочу бачити, що вони вмирають на футбольному полі. От коли це буде, тоді ми будемо мати те Динамо, на яке заслуговує ця країна, яка воює, ці хлопці, які зараз перебувають в окопах заради того, щоб люди мали можливість подивитися в футбол, сходити в кіно, поїсти в кафе і водити дітей до школи. Тому слава ЗСУ, дякуємо всім тим, хто зараз на передовій, і сподіваємося, що невдовзі все це закінчиться нашою перемогою, а сьогодні Динамо нас порадує перемогою локальною тут на стадіоні Динамо. Дуже дякую, слава Україні! Героям слава!